Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк! Ми починаємо. Українські артисти Потап і Настя Каменських вирішили трохи відпочити за кордоном. Про це повідомив блогер Богдан Безпалов з посиланням на користувачів соцмереж. В своєму телеграм-каналі він опублікував фотографію підписниці з літака, на якій видно потапа. Дівчина розповіла, що репер разом зі своєю дружиною настою каменських прилетів до Барселони. Сьогодні о шостій відлітала з аеропорту Шопена в Барселону і побачила на рейсі Потапа з Настею. Процитував слова дівчини безпалов. Він додав, що ймовірно, продюсер вирішив відпочити за кордоном після важких тижнів в Україні. Можливо, сонечко і засмага допоможуть розгублені, засмучені й побиті життям зірковій парі, де заплакали осадчий горбунов, написав безпалов. А що ви думаєте з цього приводу, ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Реакція користувачів мережі, бідненькі і якого біса його випустили. Тю навіть на бізнес Асом до яких пір це буде продовжуватися, нагадаємо раніше український співак Діма Монатік висловився про свого колегу репера Потапа. Артист поділився думками щодо його поведінки на тлі повномасштабної війни. В інтерв'ю Славі Дьоміну Монатік зазначив, що він намагався одразу повернутися в інфопростір України та не приховував, де саме знаходиться та чим займається. За словами співака, він хотів, аби люди бачили та розуміли його позицію. Втім, сам Монатік не бачить аналогічних вчинків від Потапа. Співак зазначив, що у репера може не вистачати ресурсів та бажання повертатися в інфопростір. Я його не бачив тут. Я не знаю, чим він займається і що робить, тому мені здається, люди на це так реагують. Може, в нього знаєш, війна дуже по-різному працює на голову, взагалі на на якісь рішення, можливо, в нього не вистачає ресурсу внутрішнього, не вистачає енергії, не вистачає бажання, в цілому додав Монатік. Також співак заявив, що він не може відповідати за вчинки Потапа. Проте Монатік вважає, що репер усе ж таки пояснить усе своїм фанатам про те, коли саме це станеться, артист не знає. Мені складно відповідати за Льошу. Я думаю, що він колись відповість, сам додав Монатік. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, почуємося.